ОБСЕ в Запорожье. Сегодня в областной центр приехали представители Днепровского полевого офиса специальной мониторинговой миссии Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе. Во время рабочей встречи генеральный директор ПАО «Запорожсталь», руководитель областной организации оппозиционного блока Ростислав Шурма ознакомил представителей ОБСЕ с работой комбината и рассказал о масштабных проектах экологической модернизации, которые в течение нескольких лет реализуются на предприятии. Стороны также обговорили сложившуюся сегодня политическую ситуацию в Запорожской области. Мене справді обнадіює те, що представники ОБСЄ приїхали до нас в Запоріжжя для того, щоб об'єктивно розібратись, що відбувається на території нашого Запорізького краю. Як ви знаєте, нещодавно пролунали гучні безвідповідальні заяви. За цими заявами послідувало посилення тиску на органи місцевого самоврядування, що дійсно може зупинити багато господарських питань, функціонування муніципалітету і міста як такого. І особливо ще в тому, що ці заяви були зроблені лише для того, щоб відволікти увагу громадськості від тих дійсно великих проблем, які сьогодні існують в регіоні. По-перше, це тотальна корупція в кожній сфері, яка керується обласною державною адміністрацією. І по-друге, це шалений політичний і силовий тиск на всіх опонентів, на мерів міст та на бізнес.